Управління містобудування та архітектури програло суд щодо кіосків на Київській у Рівному. Їх уже охрестили місцевим пам'ятником корупції. Споруди мали демонтувати, але поки тривала судова тяганина, кіоски вже здали в оренду. І вони до сьогодні працюють. Більше про це у сюжеті Анастасії Ковальчук. Історія з багатостраждальними кіосками на Київській триває. Місто знову програло суд проти підприємця. Нагадаємо, кіоски почали зводити на місці скверу у вересні минулого року, що неабияк обурило громадськість. Люди виходили на акцію протесту, забили на сполох. А ось підприємець запевняв, що все законно. Я подав заявку, мені видали ці документи, і згідно них, ні вправо, ні ліво, я проводжу ці роботи. Депутати Рівнеради вбачали чимало порушень під час встановлення так званих тимчасових споруд і домоглися анулювання паспортів прив'язки. Як зазначав Олександр Третяк у своєму зверненні, ще в жовтні торік, якщо виконавець робіт сам не демонтує споруди на Київській, то це зробить місто. Має бути зроблений демонтаж. Моя позиція принципова і категорична. Закликаю мешканців міста, закликаю громаду, закликаю юристів, давайте спільними зусиллями будемо тримати цю ситуацію на пульсі. Можливо, ситуацію і тримали на пульсі, та поки тривала судова тяганина, роботи завершили і кіоски працюють. Адже підприємець оскаржив рішення щодо паспортів прив'язки в суді і виграв. Станом на сьогодні місто програло першу інстанцію та апеляцію. Святослав Клічук вважає, рішення прийняли на основі неправдивої інформації. Основний мотив рішення суду, що ніби місто дало дозвіл, кіоски були встановлені за заявою підприємця. Кіоски нібито були встановлені наприкінці вересня, хоча це неправда. І на цій підставі суд виніс рішення. Депутат вбачає і чимало інших порушень, допущених під час зведення кіосків, які могли би бути підставою для їх демонтажу. До прикладу, те, що за документами мало би бути 10 кіосків, а в результаті звели 14. Є й інша норма закону, за словами Святослава Клічука. Якщо встановлені тимчасові споруди не відповідають виданим паспортам прив'язки, їх потрібно демонтувати. Невідповідність має зафіксувати управління архітектури. Є ще багато можливостей міській владі їх звідти прибрати, головне, щоб було бажання. Якщо управління архітектури не подасть касаційну скаргу або не вживатиме інших заходів, кіоски можуть стояти і надалі, аж до січня 2026 року. Анастасія Ковальчук, Володимир Захаров, новини Рівного.